На цьому тижні в Україні періодично дощитиме. Атмосферні фронти спричинять опади по всій країні, окрім південної частини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Отже, за даними синоптика, 4 жовтня дощі пройдуть на заході, півночі та в центральній частині України. 5 жовтня в Україні спостерігатиметься суха пауза. Опадів не буде. Але вже 6 жовтня вони знову розпочнуться. 6, 7 та 8 чергові атмосферні фронти почнуть шастати нашою територією, окрім південної частини, повідомила Наталка Діденко. Тому дощів побільшає, грибники на старт, резюмувала синоптик. На цьому тижні у Києві та Київській області також періодично дощитиме. Однак опади будуть невеликими. Про це свідчать дані Українського гідромедцентру. За даними синоптиків, опади на Київщині очікуються 4, 6 та 7 жовтня. Також найближчими днями температура у столиці та області поступово знижуватиметься. Упродовж наступних 5 діб температурні показники поступово знижуватимуться в денні години від 20 градусів на початку тижня і до 13 градусів наприкінці, кажуть синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.